в Україні звикли. Сепаратизм, якщо і є, то на сході. Але чи є небезпека в інших регіонах? Закарпаття не будет проливать кровь за Киев. Россия намерена более настойчиво требовать автономии. В противном случае переход из одного состояния в другое, но уже полностью без Украины, состоится автоматически. Русинский сепаратизм. Кто ж такі русини? И чи несуть вони загрозу цілісності України? За даними перепису 2001 року, 10 тисяч закарпатців назвали себе русинами. У кінці 19 століття держави Україна не існує. Закарпаття належить Австро-Угорській імперії. Тож самоназва «українець» серед мешканців регіону ще не поширена. Натомість більшість закарпатців називає себе русинами. Так, як ще за часів Київської Русі називали її жителів. Тоді ще українців не було за і ми всі називалися русинами. Намагаючись боротися проти мадяризації, закарпатський письменник Олександр Тухнович навіть видає буквар – «Книжиця читальна для начинаючих». Та в ній – мішанка російської, церковно-слов'янської та закарпатських діалектів української мови. Після Першої світової Закарпаття відійшло Чехословаччині. Щоб уникнути сепаратизму, нова влада теж культивує назву «русини», а не «українці», що вже офіційно поширена у Польщі та Радянській Україні. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Однак у 1939-му у новоствореній Карпатській Україні офіційною мовою визначають українську. Державною урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Наскільки ж русинська мова відрізняється від української? Ваня, Даша, підскажи теж, бо ви б щось не забула. Як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілька худоби держав. Зрозумілі слова? А це русинська, яку дехто виділяє як окрему мову. Зараз на Закарпатті виходять газети та журнали русинською. Місцеві письменники видають нею свої твори. Русинською співають пісні. От усіть, мій татко добрий, музика там грає файно, йо. Уже всі звізди зазорялись, чека на мене там Іванко. Однак мовознавець професор Лариса Масенко та інші авторитетні лінгвісти вважають русинську мову діалектом української. Спроби вирізнити русинську мову як окремо від української не нові. Коріння їх сягає національної політики самодержавної Росії, головним принципом якої щодо поневолених народів було «поділяй і владарюй». На Закарпатті існують організації, які називають себе русинськими. Немає сенсу заперечувати реальність того, що є народ усередині та за межами України, який існує і стверджує, що він належить до окремої національності. Однак Український Держкомітет статистики не виділяє русинів в окрему національність. Визначає їх як етнічну групу української національності. На Закарпатті русинів 0,8% від всього населення області. Люди, які називають себе русинами, також проживають у Словаччині, Сербії, Угорщині, Хорватії, Чехії, Польщі, Румунії, США та Канаді. Я скоріше вважаю її субетносом, оскільки, наприклад, етнокультурні особливості у гуцулів навіть більше виражені, ніж у русинів, але гуцули відносять себе до загального українського етносу. Але чому ж про русинів говорять як фактор сепаратизму всього регіону? Ми русинський вопрос реалізуємо. Ми себе не бачимо в отриві від руського міра. 2008 року так званий Другий Європейський конгрес підкарпатських русинів проголосив створення Республіки Підкарпатська Русь і ухвалив ультиматум Закарпатській облраді. Вимагали проголосити автономію. Я русин був, єсть не буду. Після цього у Мінську священник та голова організації СОМ підкарпатських русинів Дмитро Сидор проголосив незалежність Республіки Підкарпатська Русь. СБУ порушила проти нього кримінальну справу за зіхання на територіальну цілісність України. Суд присудив йому 3 роки позбавлення волі, але умовно, та сплату штрафу у сумі 1840 гривень.
Основним аргументом на право відділення Закарпаття від України для Сидора і його прихильників є референдум 1991 року. На ньому поруч із основним запитанням щодо незалежності України стояло й інше – набуття Закарпаттям статусу самоврядної території. Тоді 78% закарпатців висловилися «за». Однак ці результати референдуму ні до чого не призвели. Таке питання місцева влада за законом ставити просто не мала права, бо воно стосувалося змін до Конституції. Наступний етап активізації так званого «русинського питання» відбувається від початку російської агресії. Закарпатская область України готовит сегодня объявить о создании независимой республики. Русины заявляют о сознательном уничтожении их народа, этноциде. В Прикарпатье живут не бандеровцы, там живут в основном русины. Мы республику Подкарпатскую будем иметь. Однак нова республика в Україні так і не з'явилася. Петро Гецко, так званий прем'єр Підкарпатської Русі, втік до Росії, а глава Сойму Дмитро Сидор заліг на дно. Тоді русинське питання не спрацювало. Закарпаття як було, так і залишається Україною. Однак з'явилася нова загроза. 2014 року чітко видно, якщо проросійські або російські медіа, вони розігрували цю русинську карту, то кожен півроку оголошували русинську там автономію. З 2014 року, 2015 рік, кожні півроку проголошують угорську автономію. Русинський сценарій не відбувся. Та чи можливий інший варіант? Угорський сепаратизм на Закарпатті, провокації іноземних спецслужб, спекуляції політиків чи реальна загроза? Дивіться у наступному випуску «М+».